Мене звати Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко, і ми далі будемо говорити, ясна річ, про схід. Наші погляди звернені на схід, і передусім наша увага прикута до часів Яра. Там триває оборона цього міста, росіяни активно наступають, намагаються розвинути свій успіх, пов'язаний із захопленням Бахмута. Ну і ясна річ про те, які ресурси мають росіяни, які ресурси маємо ми, будемо говорити далі із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаємо вас в етері Українського радіо. Вітаю вас. Ну, найперше, нагадаємо нашим слухачам, яке стратегічне значення має часів Яр, тобто в разі захоплення, куди росіяни далі можуть рухатися. Ну і про поточну операційну, оперативну ситуацію в часів Яр, яка ситуація там? Ну, там тривають бойові дії, вони тривають практично вже, ну, скажімо, околиці часового Яру, це зона бойових дій. Доволі таки активних. Ворог застосовує, в принципі, зараз традиційну тактику. На прикладі часового Яру, це традиційна, вона як була і під час наступу на Бахмут, під час наступу на Авдіївку. Тобто це намагання охопити з флангів, обійти фактично часів Яр і лобові атаки так само фронтальні. В принципі, за попередні, скажімо так, 2-3 дні якогось просування у ворога не фіксується. Українські позиції стабілізовані, але російські війська продовжують тиснути. Тобто не виключено, що вони можуть мати певні тактичні успіхи там, але зараз наші сили доволі таки впевнено тримають позиції. Далі вже все решта покажуть бойові дії. Пане Олександре, ми знаємо, що часів Яр розділений каналом Сіверський Донець-Донбас, тобто це така водна артерія, і фактично східний квартал, який називається, так і називається канал, він є прилеглим до Бахмута, він відокремлений від основної частини міста. Росіяни пробилися, спромоглися пробитися до каналу, чи ми поки що утримуємо канал, цей район, маю на увазі, під своїм контролем? Там ідуть активні бойові дії, вони прориваються туди, але контроль зберігається за українськими силами. Ну, там видно, що наміри, скажімо так, ворога прорватися там, вони очевидні. Абсолютно очевидні, і я думаю, що будуть пробувати далі. Тому що так само зрозуміло, що, в принципі, це ж оборонний рубіж, який можна використовувати ефективно, що Україна і робить в даному випадку. Але, звичайно, що розуміє ворог, що для того, аби, скажімо, забезпечити собі просування далі і більш вигідніші позиції з точки зору розвитку наступу, потрібно цей рубіж здолати. Тому вони там тиснуть. Ну, а що стосується забезпечення Збройних сил України, ну, перш за все, зброєю, ну, і людським ресурсом, звісно, важко про це говорити у відкритому ефірі, в прямому ефірі, але от давайте все-таки спробуємо хоча б по аналогії із ситуацією, яка складалася довший час навколо Авдіївки, і тоді Україна не отримувала допомогу від Сполучених Штатів Америки, і коли Збройні Сили України змушені були відійти від Авдіївки, навіть в Білому домі визнавали от цю відповідальність за ці події саме за Сполученими Штатами Америки, за тим, що зволікання йде з цією допомогою. От 18 лютого була інформація на сайті Білого Дому про те, що відбулася телефонна розмова президента США Джо Байдена і президента України Володимира Зеленського, і там Байден визнав, що бездіяльність Конгресу призвела, на жаль, до таких складних наслідків. Зараз вже допомога американська розблокована. Наскільки це може все ж таки змінити хід історії, нашої воєнної історії, і чи є шанси, хоч найменші, що саме завдяки допомозі, цій американській допомозі, яка вже прямує до України, дасться все-таки поламати плани росіян? Плани багато в чому вже зламані, вони вже зруйновані, тому що ворог сподівався на зовсім інше, і російське командування розраховувало, в принципі, що до 9 травня треба буде дедлайни не по часовому Яру ставити, ну, а ставити десь, мабуть, по Слов'янську-Краматорську, щонайменше, і по Покровську. Тобто зовсім інші розрахунки були. Українська оборона продемонструвала доволі таки успішний результат. Я маю сказати, якщо ми беремо відтинок і проміжок часу, починаючи з 10 жовтня 2023 року, коли почалися активні бойові штурмові дії в районі Авдіївки з того часу, без американської допомоги, без достатньої підтримки, ми доволі таки трималися непогано і тримаємось.
А зараз, звичайно, що ця зброя, яка надходить уже дійсно, вона безумовно дає шанси ще краще утримувати ці оборонні рубежі і, звичайно, руйнувати подальші плани ворога. При цьому тут знову ж таки, поки зараз накопичиться і акумулюється певна маса цієї зброї, ну може бути таке, що на якомусь етапі ще на певних рубежах ворог може досягати тактичних успіхів на сході. Тим більше зараз вони планують дещо активізувати свої наступальні дії, долучивши там деякі інші напрямки, скоріш за все. Ну от, власне, якщо, пане Олександре, подивитися зараз на мапу фронту, то ми можемо побачити, що росіяни намагаються одразу в деяких місцях атакувати. Зокрема, вони просунулися від Авдіївки на захід, вже вони фактично в Очеретиному. І це означає, що просуваючись на північ, можуть так само рухатися в бік Костянтинівки. Ми кажемо про те, що Часів'яр для них є важлива точка, і для України так само, для нас так само є, поза як це є певна висота, яка дозволяє контролювати ділянку. Якщо так ширше подивитися, не лише на ділянку Часів'яра, а загалом на лінію фронту фронту на сході, то яким ви бачите розгортання подальших дій з точки зору нашої оборони? Ну, оборона зрозуміла, вона буде активна і вона в деяких місцях простежується. Наприклад, ряд контратак застосовується в районі Очеретиного. Зараз за минулі кілька діб, скажімо, там намагаються зупинити просування російських військ, і в принципі видно, що воно дещо призупинилося. Тобто ворог просунувся, мав певні тактичні успіхи. Вони дійсно захопили Очеретини, Бердичі, але далі вдалося це заблокувати і наносити контрудари. Тобто, це елементи саме того, що можна назвати активна оборона, коли йдуть зустрічні бої, і коли крім просто оборони, ще є такі контратаки локального рівня. І я думаю, що чим більше буде зброї, чим більше буде ресурсів, тим більше таких дій ми побачимо. Що стосується ще одного аспекту, який є важливим, це гнучкість якраз цій системі оборони, в тому числі активній, маневровій. Це те, що якщо складаються відповідні умови, коли вже складно, дуже важко утримувати певні рубежі, то з них доводиться відходити, коли ставиться питання про те, що треба зберігати боєздатність певних підрозділів. І вже стає неможливо утримувати позиції, наскільки б вона важлива не була. І тому, наприклад, на тому ж Покровському напрямку, який я вже згадував, і був застосований такий хід, як відхід, але зрештою він не закінчився обвалом фронту і проривом ворога. Тобто це грамотні злагоджені дії в обороні. Ось так, я думаю, це буде продовжуватися. Але єдине, що перед українськими силами оборони нові виклики будуть дещо згодом, тому що це можлива активізація ворога з північного сходу, з території Білгородської області, зокрема Курської, які додадуть, скажімо, додаткових ризиків з точки зору поширення якраз наступальних дій ворога. Але я думаю, що із цими викликами наші сили, в принципі, впораються. Агенція Reuters опублікувала відео, зняте із дрона, очевидно, відео Часова Яра, цього містечка, яке абсолютно перетворили вже росіяни своїми безперервними обстрілами на таку картину апокаліпсиса, і ну я думаю, що це відео досить широко розійдеться у світі, ну і буде слугувати черговим доказом того, що творять росіяни, яке зло вони чинять українській землі. Але для російського очільника, ми вже не називаємо Путіна президентом, ну для Путіна, скажімо, ці всі звірства, вони все одно є недостатніми. І от є версія, що ці неприємності, які виникли у заступника міністра оборони Російської Федерації Шойгу, звати цього заступника, його прізвище Іванов, тобто він в СІЗО перебуває, і низка його інших підлеглих перебуває в СІЗО, і що от оця вся ця історія навколо міністра оборони і його заступника, і інших клерків Міністерства оборони пов'язана з тим, що Шойгу не зміг забезпечити відповідні очікувані Путіним успіхи на лінії фронту, ну і, зокрема, під питанням тепер виконання задачі захопити Часів'яр до 9 травня. От що ви можете сказати про оці політичні моменти, як це все пов'язується в одну історію?
Я думаю, що це не пов'язано. Це різні історії насправді, і вони дещо в іншій площині, тому що, в принципі, ніхто ніколи в Росії не карав керівництво військове вище за провалені операції. Я маю на увазі в сучасній історії Росії. Найвище керівництво ні Герасимов, ні Шойгу не постраждали жодного разу. Хоча пророкували, що їх уже мали звільнити, ну, разів 50, але ніхто нікого не звільняє. І думаю, що й не звільнить. Тут питання все ж таки інше. Це якщо ми говоримо про заступника Шойгу і все те, що відбувається, це питання в площині політичного майбутнього Росії і тих кіл, і тих політиків, які змагаються за те, хто ж буде в постпутінській Росії і хто візьме владу. Я думаю, що Шойгу один із тих, хто претендує. І ясна річ, його хоче збивати інший табір, якому це не подобається. Табір силовиків російських ФСБ, от вони і діють таким чином. Тому це більше про гризню. Вона нам, до речі, на користь, це добре, я думаю. Тому що, зрештою, чим більше буде у них всередині ось цієї нестабільності, чим більше буде ось такого розбрату, тим краще. А що стосується, розумієте, що стосується військових результатів, та їх вже стільки було, вже стільки приводів давно було звільнити. Ніхто не звільняє, що свідчить про те, що насправді Шойгу укріпив свої позиції в так званій структурі російської еліти доволі таки міцно. І, ну, скажімо, він дійсно претендує на те, щоб боротися в майбутньому за крісло президентське. Ось тому я думаю, що це йде внутрішня боротьба між ними там, і вона не пов'язана з тим, що відбувається безпосередньо на полі бою. Це можуть прив'язувати, це можуть згадувати, про це можуть говорити, що це причини, але я думаю, що це не найглибинніші причини. Пане Олександре, ну і президент Франції Еммануель Макрон, якого ми впродовж кількох тижнів не чули в контексті його ідеї про ймовірне надсилання військ до України, про те, що не можна виключати такого розвитку подій, такого сценарію. Ну і от днями він знову висловився на цю тему. Він зазначив, що якщо раптом Росія прорве лінію фронту і буде відповідний запит від України, то не можна виключати, що Франція вдасться до такого кроку. Тут він, сказати б, діє в логіці певної стратегічної невизначеності, так? Він говорить про те, що потрібно залишати для Росії ось таку невизначеність, як ми будемо відповідати, не можна керуватися певними червоними лініями, бути надто обережними. Але ось яке у мене запитання, так? Я тут не хочу зараз ставити питання, чи прорве Росія фронт, чи не прорве, це інше питання. А мене більше цікавить реакція України на ці ініціативи Макрона, тому що коли наприкінці лютого, на початку березня ця тема обговорювалася активно, то досить прохолодно наше військово-політичне керівництво реагувало. Не було такого захвату, так класно, давайте запросимо французів чи ще когось, хто увійде до коаліції сміливих. Тож, ну от каже Макрон про запит від України. А чи буде запит? А чи може бути запит? Ну, наскільки я пригадую, було інтерв'ю, одне із інтерв'ю президента України Зеленського, в якому його запитували про це, і він сказав, що Україна не виключає варіанти розгляду навчальних місій, розмінування, допомоги, консультантів, радників тощо. Тобто, щодо цього пункту було конкретизовано, що немає заперечень і не буде. Але тут же йде питання, воно, мені здається, стосується більш широкої площини, адже все ж таки ми можемо говорити про навчальні місії, але я думаю, що не виключено, що французький президент має на увазі і участь в чомусь більшому. Тобто, можливо, і не в прямих військових діях з російськими військами, але з виконанням певних завдань там в тилу, що дало б можливість вивільнити українські підрозділи, які знаходилися там і виконують зараз завдання в тилу, і вивільнити їх, дозволити їм брати участь в бойових діях таким чином. Тобто це теж варіанти. Плюс я не виключаю, що ось ті заяви в ЗМІ, які публікувалися за результатами дебатів у Франції, коли ще раніше, наприкінці лютого, в березні, збирав французький президент лідерів партії французьких, і там звучало два міста: Київ і Одеса. Я думаю, що тоді було окреслено певний рубіж, певну червону лінію, коли Франція може бути готова, якщо буде загроза цим двом містам. А тепер французький президент сказав про прорив фронту так само. Ну і тут, звичайно, він правий, що потрібна згода України.
Але що ключове в цих питаннях? Знаєте, крім згоди, ключове в цих питаннях завжди, хто буде керувати цим контингентом, і яка буде місія, тобто який буде мандат, що забезпечувати, як діяти. І ось це, я думаю, що ось ці деталі, вони найважливіші. Хто буде забезпечувати командування? На мій погляд, це може бути координаційний штаб, але який має очолюватися представниками українського генерального штабу або ставкою Верховного головнокомандувача, або головнокомандувачем Збройних сил України. І, відповідно, які дії вони будуть виконувати і як. І ну, тут, власне кажучи, наскільки можна довірити виконання тих чи інших дій. Тобто є ряд чутливих моментів, але це деталі, вони важливі. Але загалом я скажу, що це дуже корисно. Те, що говорить Еммануель Макрон, надзвичайно корисно. Це привертає увагу до України, і це демонструє, що є країни Заходу, які готові зробити ще більше, ніж просто постачати Україні зброю. Якраз у цьому інтерв'ю Макрон і чітко подав цю хронологію. Він сказав, що в 2022 році ми не вірили, маючи на увазі ми Захід, не вірили, що будемо постачати танки і літаки Україні чи системи Петріот. А зараз це все або постачається, або планується поставити. І так само він каже: ті, хто не вірить, що в якийсь момент і війська можуть з'явитись, вони помиляються, як і ми тоді, в 2022 році. Зрозуміло, будемо далі, звісно, стежити за тим, що відбувається і на лінії фронту, і за риторикою, за заявами і за діями наших західних союзників. Пане Олександре, дуже вам дякую за те, що ви взяли участь в ранковому ефірі Українського радіо. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми продовжимо обговорювати ситуацію у часі в Ярі, але будемо говорити більше із гуманітарної точки зору, задля того, аби довідатися, в яких умовах проживають мешканці, які дотепер в цьому місті залишаються. Ми згадували про те, що це місто є розділене каналом Сіверський Донець-Донбас, і відповідно в районі канал, який знаходиться східніше, ближче до Бахмута, вочевидь, людей вже немає. Натомість в центральній частині, а також в західних частинах цього міста, ще, зокрема, в приватному секторі залишається чимало людей. Отже, про те, яким є їхнє становище, чи вони мають доступ до продуктів, до ліків, то, що які гуманітарні місії доїжджають до міста, будемо говорити із начальником Часовоярської міської військової адміністрації Сергієм Чаусом. Пане Сергію, вітаємо вас на етері Українського радіо. Вітаю навзаєм. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, що в районі канал зараз мешканців вже не залишається. А що стосується центральних і західних територій міста Часів Яр, скільки там людей, в яких умовах вони живуть? Ну, на даний момент в місті 681 особа. Умови, ну, скажімо так, спартанські. Інакше це назвати реально складно, тому що, самі розумієте, відсутність електрики, газу, світла в тому форматі, до якого ми звикли, ну, це така доволі велика складність. Тому все вирішується, я вже не раз зазначав, в ручному режимі. Електрика – це генератори, вода – це скважина і генератор. Газ тільки в балонах є, з підвозом, тому з цим складно, але люди тримаються і намагаються триматися за свої домівки, за свою власну землю. Ну, а скажіть, будь ласка, де вони беруть продукти, ну, їжу, інші якісь необхідні речі, ліки? Як це все відбувається зараз? В принципі, на даний момент все так, як і було. Забезпеченням місцевих мешканців, які залишились саме в місті, в громаді, займається військова адміністрація. При підтримці районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації, ми забезпечуємо всім необхідним. Це і продукти харчування, і побутова хімія, плюс наші товариші з громадських організацій, з благодійних фондів, які допомагають нам. Тому, ну, фактично всім забезпечуємо. Ліхтарі, повербанки, сірники. Ну, тут можна перераховувати доволі велику, скажімо так, кількість. Все це надається і людям. Люди отримують і користуються цим. Пане Сергію, розкажіть, яка ситуація із евакуацією? Чому люди залишаються в місті, яке під шаленими обстрілами росіян? Чому вони не евакуюються, власне, і чи залишаються в місті діти?
Ну, почну з кінця. Дітей в місті немає. Ми займаємося евакуацією з самого початку повномасштабних військових дій. І діти – це був якби основний аспект, на який ми звертали велику увагу. Ті, хто залишаються, люди, аргумент у них, в принципі, зараз один. Це моя земля, це моя батьківщина, тут лежать мої пращури. Тому тут я і буду стояти, і якщо треба, то і вмру. Ну. Це більшість слів людей, які вже далеко в віці, яким дуже складно виїхати з міста, покинути своє все, що у них тут є. Ті, хто трохи молодші, зрозуміло, що люди повиїжджали і зараз намагаються налаштувати своє життя вже в більш безпечних районах. Ну і щодо евакуації, чи залишається зараз можливість виїжджати, і все-таки хоч якась динаміка, ну, наприклад, одна людина, чи там дві людини щодня виїжджають, чи ті люди, які вже лишилися, вже вони вирішили будь-що все ж таки триматися своєї землі, як ви кажете? Можливість евакуації існує, ми і надалі цим займаємось, пояснюємо людям, є листівки, де ми роз'яснюємо, навіть створювали прямі ефіри з людьми, які виїхали і живуть в різних містах, щоб їх знайомі могли побачити, де вони і в яких умовах живуть. Тому евакуація триває. Це один із таких немаловажних, як то кажуть, факторів, на яку ми не просто звертаємо увагу, а постійно на це дивимося і спілкуємося з людьми. Але за останній тиждень людей дуже мало виїхало. Одна людина минулий тиждень більш плодотворно пройшов, там близько десятка поїхала. Чому залишаються навіть під обстрілами? Ну, тут важко сказати. Давайте не забувати, що люди втягуються, коли постійно чують обстріли, і, давайте відверто, психіка теж змінюється. Пане Сергію, дякую вам за вашу роботу, спасибі за включення. Ну і ми достеменно знаємо, що в часів Ярі мешканці слухають українське радіо. Начальник Часов'ярської міської військової адміністрації Сергій Чаус був з нами на зв'язку. Говорили про непросту ситуацію в місті Часов'яр, яке під шаленими обстрілами Росії.